Прогноз погоди на неділю 29 жовтня. Схід сонця 7 година 29 хвилин. Захід 17 година 42 хвилини. Місяць у Водолії 11 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 5,6. В Миколаєві був зафіксований у 1971 році, а найвищий – плюс 19,6 – у 1967 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 29 жовтня 2017 року у Миколаєві та області увесь день буде хмарно, без опадів. Вітер південно-західний від 3 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 748 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 51%. В Миколаєві нічна температура плюс 4 градуси, а в день плюс 12 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 2, плюс 8 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 12, плюс 13 градусів.